Дмитро Давиденко – активіст, член громадської організації «Демократична Сокира» в Миколаєві. Хобі – кінематограф, мистецтво та подорожі. Мрія – зробити Миколаїв гостинним, відкритим та привітним місцем. Докорінно змінити уявлення про нього усіх людей, які вважають його сірим, нудним та непривітним. Та, вітаємо вас. Доброго ранку. Як настрій, як справа? Ось нещодавно показували прогноз погоди, кажуть, що вона не дуже така втішна. Чи буде дощ? Як зараз? Я насправді вважаю, що поганої погоди немає. Зараз за вікном сонечко, дуже привітна погода. Ну і в принципі, я думаю, що це найкращі дні у році між зимовими холодами та літньою спекою, яка нас всіх так... Ось, в цьому я з вами як по-філософськи, та насправді у нас розпочинається з вами ранок. О, ми ще але... сьогодні по-філософствуємо далі. Так, ми сьогодні зібралися, аби поспілкуватись про виставку, яка називається «Квантовий стрибок Шевченка». І яка наробила дуже багато галасу в Києві. Не тільки в Києві, але по всій Україні. І, ну, мабуть... ну так, у Львові взагалі скасували, якщо не помиляюся, цю виставку, оскільки погрожували господарці крамнички. Ну, на жаль, так, хоча я не розумію, чому так сталося. Якщо ви, шановні глядачі, звернете увагу на... монітор позаду нас, там ви можете побачити, а для радіослухачів я розкажу, що там зображено. Там впізнаваний образ Шевченка, так, з цього портрету, який висить в кожному класі української мови. Ви можете побачити так, що Шевченко там у абсолютно різних образах. Там є і Спайдермен, є і Король Ночі з Гри Престолів. Ось зараз Гаррі Поттер у нас, в образі Гаррі Поттера Тарас Шевченко. Також тут зображена наша миколаївська художниця Світлана Чебанова, яка знайшла схожість між портретом Шевченка, де він зображений у такому хіпстерському наряді, і собою Тетяна Монахова теж разом з Шевченком, не вгадав цей образ, вже згаданий Король Ночі Гри Престолів. Коротше, дуже-дуже-дуже багато. Кені із Південного парку і Че Гевара, так? Боже, ну ти майже всі вгадав. Шевченко, невже він такий багатогранний, що його можна зображити у абсолютно різних таких іпостасях? І що взагалі, яка мета виставки? Ну, Шевченко дійсно багатогранний і дорогий кожному українцю. Дорогий по різні боки барикад. І для тих, хто підтримує проведення цієї виставки, і для тих, хто заперечує необхідність її існування. І, мабуть, у цьому криється основний конфлікт. Чому ця виставка? Ми зібрали 29 ілюстрацій робіт київського молодого, дуже талановитого художника Олександра Грехова. Про цю виставку я дізнався давно з телеефіру, слідкував за її проведенням в Україні, і коли так сталося, що в нас є спільні знайомі, вони сказали, ось можна зв'язатися з Олександром, провести цю виставку в Миколаєві. Для мене самого, як для активіста, це стало дуже цікавим викликом і завданням, і я вирішив здійснити ось цей план. І за допомогою, разом з друзями, з однодумцями, з нашою командою, ми втілили в життя, і мені здається, наш день пройшов чудово. Сама виставка тривала 2 години, три так? Години. Три години. Чому так мало? В нас просто були інші заходи заплановані, і це от той таймінг, який ми змогли виділити. Хоча так, на жаль, не встиг подивитися. В нас є плани, можливо, її показати ще десь в Миколаєві, ми їх обговорюємо. А квантовий стрибок Шевченка, що має під собою ця назва на увазі? Шевченко переноситься зі свого часу в наш час, стає, і зі свого класичного образу, звичного українцям, пересічному глядачу, тому, хто вчився в школі і бачив його портрети там в кабінетах української мови та літератури, у такий незвичні образи, загалом супергероїв або інших відомих особистостей. Там, наприклад, був і Христофор Колумб, і Фантомас. І Девід Боуі там був. Так. А ось ми бачимо Рік з мультсеріалу про Ріка і Морті, так? Так. Дуже багато образів. Чому ці образи? Там, в принципі, до кожного з них є своя розшифровка, що хотілося би сказати. По-перше, основна мета виставки, і як мені здається, для кого вона. Хоча
неймовірну зацікавленість до неї виявили глядачі дорослого віку, але найбільшому захваті були саме діти. Це хлопчики та дівчата віком десь від 9 до 14 років, які там вистрибували біля наших конструкцій саморобних. Можливо, тому що вони не розуміють, що це Шевченко, але бачать яскраві картинки. Абсолютно кожен із них зрозумів, тому що просто діти бігли з тротуарів і кричали: «О, дивись, Шевченко, Гаррі Поттер», там тягнули мам і показували. І це, мені здається, найкраще, що могло статися, тому що не всім дітям подобається в школі. І коли їм дають такого класичного Шевченка, хтось його може сприйняти, а хтось може знудитися. І от для цих дітей вже буде шанс побачити Шевченка такого класичного, справжнього українського поета, патріота, але до цього вони вже його бачили іншим, знайомим і близьким до них. Адже кожна дитина знає, хто такий Спайдермен, хто такий Бетмен, хто такий Локі. І вже для неї цей образ стане зрозумілішим. І вже вона з посмішкою візьме кобзар, вже вона буде більш готова до сприйняття серйозних речей. Так. Я на правах реклами розкажу, що у мене на радіо є програма Ex Libris, що перекладається з латини як «з книжок». І звісно, в ній ми говоримо про літературу. Коли до дня народження Шевченка ми записували програму Ex Libris з Наталією Лебединцевою, це викладачка з Чорноморського національного університету імені Петра Могили, ми говорили якраз про образ Шевченка, про те, як сприймають Шевченка в Україні. І ми говорили про те, що слід закинути цей образ кріпака, так, хлопчика, який все життя страждав, і шукав долю і тому подібне. І годі, типу, сприймати його як кріпака. І той образ з портрету, так, який в кожному класі українськомовної і української літератури, він так не вдягався насправді в повсякденному житті. Я хочу ще буквально півхвилинки сказати, що неоднозначна дійсно реакція, і багато таких хейтерів і агресивно настроєних людей відписалися мені в Фейсбуці, і там були навіть серед миколаївців такі були. Один був серед миколаївців, передаю йому привіт і кажу, що він там і писав по всій Україні про це, і кажу, що потрібно мислити ширше і не потрібно заганяти себе у рамки якоїсь пропаганди. І якщо ви вважаєте потрібним зруйнувати цю виставку, якщо ви вважаєте потрібним там погрожувати, то це точно не демократичний шлях, це точно не шлях сприйняття, це точно не шлях рівності, і це точно не те, чого прагнув Шевченко. Жоден із хейтерів не вступив у відкриту дискусію, хоча я і в коментарях, і в особистих повідомленнях просив: давайте поговоримо, наведіть свої аргументи. Люди, які радикалізовані, вони насправді не цікавляться, що стоїть, вони не хочуть бачити ніяких сенсів додаткових, не хочуть розширювати свою свідомість. І я хочу звернутися до таких людей і запропонувати їм все ж таки відставити назад своє шаблонне мислення і все ж таки вчитися дивитись по-новому. І навіть якщо ви не згодні, то йти на компроміс, йти на діалог і спілкуватися. Це називається демократія. Так, бо тільки у відкритому спілкуванні ми зможемо домовитись. І навіть якщо ми кожен залишимося при своїй думці, все одно ця дискусія дозволить суспільству приймати рішення. Не треба приймати рішення за інших людей. Не треба нічого громити, не треба нікому нічого забороняти, а треба просто говорити. Не підтримуєте — просто спокійно вискажіть свою думку, аргументовано чому. Так. А мені здається, тут ще питання у тому, що я в жодному разі не заперечую, це вже так історично сказалося, у тому, що Шевченко для українців — це майже як ікона і образ Шевченка, і ось абсолютно. Тому це викликало ось таку от реакцію. Можливо, дехто вважає це цькуванням взагалі образа і творчості. Особистою образою. І мені там писали, що хай тебе там зобразять. Та хай зобразять. Для мене було б честі, щоб мене зобразили в образі супергероя. Це щось нове насправді буде. Читала ще в коментарях, що можливо буде не тільки повторний показ цієї виставки, а можливо ще буде продовження. Тобто різні образи ще додадуться. Так. Як ви думаєте?
Я вже бачив у мережі Facebook і такі стилізовані образи Лесі Українки, і Рея Бредбері, і інших видатних діячів. Це цікаво, це мейнстрім, це наближує таких от відомих письменників до масової культури. Я думаю, що це дозволяє трішки вийти за межі сприйняття шкільної програми, університетської. Розширює рамки свідомості. І тому це квантовий стрибок. І тому ми вдячні Олександру Грехову за таке його нестандартне бачення. Він просто крутий хлопець. А світлини, до речі, вже є власне у вільному доступі, тож будь-хто, хто захоче подивитись, може це з легкістю знайти. Так, абсолютно. Хештег квантовий стрибок Шевченко. Будь ласка, шукайте Інстаграм, Фейсбук, весь ваш. Так, а ми дякуємо за те, що ви завітали до нас і були сьогодні нашим першим гостем. До чого з такою цікавою темою? Дуже приємно. Дякую, що завітали, Дмитро, дякую, що привозите ось такі от, тим паче, дуже гучні, скажімо так, в зв'язку з останніми подіями, такі виставки до Миколаєва. Сподіваємося, що все ж таки я ще встигну подивитись на неї, скажімо, в реальному житті, так, не тільки в інтернеті. І чекаємо на повернення цієї виставки, або може навіть і продовження, так, в Миколаєві. Чекайте на запрошення. Дякуємо, що завітали.